Більше 20 разів відкривали вогонь російські найманці на сході країни минулої доби. Обстрілів із важкої зброї не було. Втрат серед українських бійців немає. Окупанти здебільшого вели вогонь на Донецькому напрямку. Били з гранатометів, БМП та стрілецької зброї. У штабі кажуть, дедалі частіше військовим доводиться відкривати вогонь у відповідь. Часом на ураження. Детальніше про ситуацію на передовій у матеріалі Руслана Смещука. Армійські позиції навпроти окупованої Горлівки. До укріплення вогневих точок бойовиків звідси дуже близько. Іноді до 100 метрів. Військові розповідають, у день бойовики ведуть вогонь, намагаючись спровокувати армійців на відповідь, щоб дискредитувати їх в очах місцевих жителів. Для цього, наприклад, часто стріляють в складовища. Більше днем починають наступати, так робити постріли першими, щоб відповідь була. Вони це спеціально роблять для місцевого населення, щоб думали, що ми це робимо. Що ведемо вогонь по них. А ось удари на враження завдають лише вночі, коли це не можуть зафіксувати спостерігачі. При цьому використовують найширший спектр зброї. Потемніло і одразу ж починають обстріли. В основному починається одразу стрілкотня. РПГ підходить, а потім може виїхати БМП, з БМП отработати. І міни калібром 82. Зараз навпроти українських військових стоять бойовики з підрозділу знищеного польового командира ГІВІ. Це спонукало бійців виготовити такий ось польовий артефакт – комічні знущальні карти, де замість шісток валетів і дам – лідери офіцери окупантів. А це голова, да, захачена. Та я б йому шістку дав. Втім, грати часу немає. У проміжках між обстрілами тут віддають перевагу зміцненню оборони. Богдан Вербицький, Руслан Сміщук, Євген Пахульчук і Руслан Ревюк. Новини телеканалу «Інтер».